23 вересня, знахідка Тіни. Мама попросила Мілану прибрати у кімнаті. Дівчинка з радістю взяла до роботи, бо хотіла зробити приємне мамі та Богу. Вона склала одяг у шафу, прибрала на місце іграшки і витерла скрізь пиль. Кішка Тіна допомагала Мілані зі збиранням. Вона залізла під ліжко і лапкою вигнала звідти ручку, яку Мілана впустила ще вчора. «Тіна молодець!» – похвалила вона кішку. «Ти знайшла мою ручку!» – мама тихенько причинила двері кімнати і посміхнулась. Вона раділа, що її донька сумлінно виконує свою роботу. Мій біблійний вірш. «Щоб ви не робили робіт все від душі, як для Господа!» Моя молитва. Мама, татові допомагаю, будинок охоче прибираю.